у нас також приємна подія. Ми вже офіційно відкрили наш притулок для котів. Наразі на сьогоднішній день там вже утримуються три такі коти. Одна утримується в ізоляторі інфекційному, хвора кішка, і дві кішки утримуються вже в звичайному притулку. Вони травмовані, їм надана ветеринарна допомога і очікуємо на найближче одужання. Будемо працювати далі.